Конкурс «Дитинство – це сміх і радість» провели спеціалісти міського центру у справах сім'ї, дітей та молоді з учнями 5-ї школи. У заході нібито нічого надзвичайного, але він особливий, тому що його учасники – то діти з особливими потребами. 5-та школа приділяє багато уваги таким дітям, каже її директор. 15 років тому там створили класи соціальної адаптації. Дитину максимально адаптувати до звичайного життя, дати можливість відчувати себе не інвалідом, а повноцінним громадянином держави, в якій ми всі живемо. Три команди по 4 учасники, озброєні однаковими наборами для творчості. За 45 хвилин повинні було виготовити групову роботу. Таку, щоб дихала радістю та сміхом, адже на дворі вже літні канікули. Команда «Умілі пальчики» поринула у казковий світ, а на полотні промінчиків з'явилась веселка. Сонце і метелики, і ягода, і травка, і квітки. Дітки люблять сонце. Кожен промінчик любить дітей. На відміну від інших, картина останньої команди «Смайлик» містила тільки один об'єкт. Але в ньому розповідають діти всі їхні бажання та сподівання. Ми робимо картину «Сім цвітів». Тут показується дитинство, ну, щасливе дитинство. Як ти гадаєш, що потрібно дитині для того, щоб вона посміхалася і була щаслива? Хороших батьків, мир в світі, друзів хороших, сонце. Під час церемонії нагородження організатори похвалили учасників конкурсу за їхню творчість. Роботи повісять у школі, аби інші діти під час відвідин прошкільного табору їх оглянули.